На Росії оголосили про успішний розвиток та ведення в серію нової реактивної системи залпового вогню Возрождене, яка побудована на основі вже існуючої системи дистанційного мінування земладили, повідомило управління реактивних систем залпового вогню Російської Федерації. Голова Кростаха Сергій Чемезов заявив, що це не зовсім нова система залпового вогню, а скоріше універсальний модульний транспортно-пусковий контейнер, який інтегрується з системою земладили. Цей контейнер розроблено для оснащення 220-мм міліметровими некерованими реактивними снарядами, використовуючи зброю з реактивна система залпового вогню ураган та важкі вогнеметні системи ТОС 1А сонцепек та ТОС 2 тосочка. Принцип модульного заряджання пакетами вже реалізований в системі Земледалея. Хоча цей підхід був позичений з американської системи «Химрас», російська реалізація використовує простий кран маніпулятор, установлений на окремій транспортно заряджаючій машині. Таким чином, перетворення системи земледали в ракетну систему залпового вогню, возрождене, ймовірно, не є надто складним завданням, і можливою важливістю є лише оновлення системи управління вогнем чи таблиць стрільби. Заявлений випуск нового транспортно-пускового контейнера, а не окремих реактивних снарядів підтверджує цю концепцію. Використовуючи боєприпаси від урагану, система замледеле може долати цілі на відстані до 35 кілометрів. За використання термобаричних 220 міліметрових реактивних снарядів. Дальність може сягати до 6 кілометрів для старих версій і до 15 кілометрів, якщо вірити заявам з Росії про можливості оновлених боєприпасів для ТОС 2 тосочка. Земледелек також використовує 122-мм некеровані реактивні снаряди для постановки мінних загороджень. Завдяки їхній більшій довжині порівняно зі стандартними боєприпасами для града, вони можуть сягати дальності до 15 кілометрів. Таким чином, імовірним є створення транспортно пускових контейнерів для 122-мм міліметрових стандартних градівських боєприпасів.